Не втомлюються проводити в літніх таборах профілактичні зустрічі і працівники Державтоінспекції області. Днями даївці завітали у дитячий оздоровчий табір імені Юлії Рябчинської, шество над яким взяло управління внутрішніх справ. Приїхали гості не самі, а із загоном юних інспекторів дорожнього руху з Гайсину. В ігровій формі вони вчили відпочивальників правилам дорожнього руху, розглядали різні ситуації, що можуть трапитися на дорозі, та шукали правильні виходи з них. У ДАІ області кажуть, нині статистика невтішна. Кількість дорожньо-транспортних пригод стрімко росте, як правило, причина – нехтування правилами дорожнього руху, особливо дітьми. Запам'ятай, життя людини не займай. У ясну днину і негоду автомобіль завжди в нагоді. Та перш ніж рушити у путь, паси безпеки не забудь. Якщо везеш малечу ти, дитяче крісло прикріпи, бо маленькі Юри й Іри – найдорожчі пасажири. Я думаю, ці діти, які дійсно це вже все вивчають, тут почули і наглядно їм показали, і дуже, так сказати, доступній формі, і супровід музичний, і пісенний, і все на одне направлено, на те, щоб діти запам'ятали знаки, запам'ятали, як, що вони означають, і як користуватися ними в житті. Хотілося б звернутися в першу чергу до водіїв. Пам'ятайте, що зараз літо, літні канікули, діти всі відпочивають. В любу хвилину на дорозі може з'явитися дитина. Тому максимум уважності. Пам'ятайте, що від вас залежить життя не тільки ваше, а й інших. Тому тільки дотримання правил дорожнього руху, максимальне дотримання правил дорожнього руху призведе до того, що в нас ці цифри будуть поступово падати.